Насильство в сім'ї і протиправні дії стосовно жінок є в Україні і в усьому світі однією з таких найрозповсюдженіших форм щодо порушення прав людини. 7 січня 2018 року в Україні набрав чинності Закон України про запобігання і протидію домашньому насильству, яким передбачено, що до основних форм протидії домашнього насильства відноситься, зокрема, і терміновий заборонний припис стосовно кривдника. З набранням чинності цього закону особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, отримали право звертатися за безоплатною вторинною правовою допомогою до місцевих центрів і бюро правової допомоги. Терміновий заборонний припис виноситься кривднику уповноваженими підрозділами органів Національної поліції України у разі, коли існує безпосередня загроза життю або здоров'ю постраждалої особи, а також з метою щодо попередження припинення домашнього насильства, його продовження або повторного вчинення. Також можна зазначити, що заборона перебувати в одному приміщенні кривдника і потерпілої особи, вона виноситься незалежно від того, хто є власником нерухомого майна. Наприклад, це може бути як потерпіла особа, так і кривдник. Вони можуть бути власниками спільної сумісної власності, або нерухоме майно може належати взагалі третій особі. Єдине виключення, коли ця норма не застосовується, тоді, коли кривдником є неповнолітня особа. Терміновий заборонний припис виноситься кривднику за заявою потерпілої особи або за власною ініціативою працівника органів Національної поліції України. Якщо терміновий заборонний припис передбачає, що, скажімо так, кривднику забороняється знаходитися в одному приміщенні з потерпілою особою, і він має його покинути, але добровільно не покидає, в такому випадку працівники органів Національної поліції мають право його примусово виселити, і в цьому разі він обов'язково повинен повідомити органи поліції за місцем вчинення домашнього насильства про місце свого тимчасового перебування. Терміновий заборонний припис виноситься на строк до 10 діб. Особа, щодо якої винесено терміновий заборонний припис, вона має право звернутися до суду для оскарження термінового заборонного припису. Це необхідно зробити в загальному порядку щодо оскарження рішень, дій чи бездіяльності працівників органів Національної поліції України. Я закликаю і звертаюся до осіб, які страждають від домашнього насильства, насильства за ознакою статі, користуватися своїми правами, звертатися до органів поліції, до центрів з надання безоплатної правової допомоги для захисту своїх прав.